Цей фільм дістав нагороду Срібного Орла на фестивалі історичного фільму в Руей-Мальмезо в 1990 році. Агентство «Сігма» і московські новини «Доброго ранку, товариші!» представляють фільм Лілі Олів'є «Говорить Москва, столиця «Притулок». Слава Ісусу Христу! Радіо Ватикан пересилає. Красень Львів. Перехрестя старовинних цивілізацій. Занедбаний, змучений, радянський, він завжди з дитинства мене вражав відчуттям потаємного життя. Наче за рогом кожної вулиці, за фасадом кожного будинку ховається щось неуловиме, можливо, найголовніше. Зима 1989 року. П'ята година ранку. Отець Будзинський дозволив мені бути присутній на підпільній службі Божій. Він відправляє її в своєму бідному помешканні, тому що з 1946 року його церква за рішенням Сталіна заборонена. Як український католик, отець Будзинський серед тисяч інших був ув'язнений в 1945 році і засуджений на 10 років заслання до Сибіру. Після звільнення йому дозволили повернутися до Львова і працювати качугаром. Сильно багато вибачили. То ми з спуки, то ми кунали. З ким жити? І тепер, бачите, наша молодість є знищена. Згодом, коли сусідня Угорщина піднімає голову, Будзинського, як підозрілий елемент, заарештовано і запроторене в табори. Цього разу в Мордовії. Як вас звати, прошу, скажіть пану. А я боюся. І коли ви повернулися, і тоді ви почали зразу правити? Разом підпільно наші церкви захопили, і я правив підпільно, правда, так. Хатах. По хатах. А де ж ви жили? Де я жив? Я жив зразу ніде не жив. ...1939 рік. Західна Україна входить до складу Польщі. 19 серпня несподівано починаються переговори між Берліном і Москвою, поки що таємні. 20 серпня, 16:35, телеграма від Гітлера до Сталіна. Напруга між Польщею та Німеччиною стає нестерпною. Є можливість включити в договір секретний пункт. Пропоную прийняти мого міністра 22-го, найпізніше 23 серпня. 23 серпня, 20:05, Рібентроп з Москви фюреру. Прошу негайно вашої згоди на російські вимоги. 3 години пізніше, телефонограма Гітлера. Приймаю всі умови. Того ж дня пакт про ненапад підписано. Ні ці москвичі, ні весь світ нічого не знають про секретний пункт, хоч саме він вирішив все. Європа розділена. Зони впливу визначені. Друга світова війна
може тепер починатися. Пакт Москва-Берлін був несподіванкою для всього світу. Життя народу вимагає пошани прав інших. Кожна нація мусить жити своїм власним життям. Берлінське радіо 1939 року. Витяг секретного пункту. Кордони зон впливу між Радянським Союзом і Німеччиною будуть проходити по ріках Нарва, Буг і Сян. Радянські і німецькі війська дефілюють спільно в Бересті. Доля Західної України вирішена, хоч навіть слово «Україна» не згадане. Львів стає радянським 17 вересня 1939 року. Я зважився піти до міста, щоб спробувати в тюрмі знайти свою справу, судову по вулиці Лонського. Побачив там пошматовані, спапружені трупи. Німецькі війська війшли в місто лише на світанку наступного дня. Вони дозволили населенню відшукати серед трупів рідних і друзів. Хочу нагадати про одного в'язня, що сидів зі мною в одній камері в Замарстинівській тюрмі. 15-річного Олега Романа Луніва. Він був заарештований лише за те, що читав історію України не в радянському виданні. Свідчення одного з в'язнів, що випадково вижив. Ці кадри були зняті німцями тиждень після розриву німецько-радянського пакту. Перед поквапним відступом радянських військ НКВД вдався до масового мордування українського населення, яке подібно злочину в Катині приписувалося офіційно німцям. Подібні трагічні сцени мали місце в 14 містах Західної України. На анексованих Сталіном територіях проживало 10 мільйонів. Менш ніж за 2 роки 1 мільйон 143 тисячі з них були знищені або депортовані. Червня 1941 року німецька армія займає Львів. Через тиждень ілюзії та надії на краще життя розвіялись. З 1941 до 1943 року Гітлер в свою чергу депортував з цілої України 2,5 мільйони людей. 29 серпня 1942 року митрополит Шептицький звертається до папи Пія XII листом французькою мовою. Сьогодні всі в нашій країні згідні, що німецький режим, мабуть, ще гірший, ніж більшовицький, майже дьявольський. Число євреїв, знищених в нашій маленькій країні, напевно, перевищає 200 тисяч. Я вислав лист протесту до Гіммлера. Куди ця система приведе нещасний німецький нарід? «1944 рік. Знов радянський. Новий терор зміняє попередній. Нарід повстає до самооборони, і Українська католицька церква разом з своїм народом. За це вона заплатить дорогою ціною. Сталін наказує її знищити». Ну, зразу слідуватель Брюханов. Варто його запам'ятати. Це страшна собака. Звірюка туди.
Зразу він, я був діти священник, не арештували священника, я був діти священник. Ну і вже там не мав де приблятися, іншу одежу, як священник. Він зразу, значить, я хотів силою. Бив папкою по голові. Потім розганявся, 6 кроків і що можу чубити. Щоби ви що сказали? Щоб я що сказав? Щоб доказати мені, що є злочини, палкою по голові. А коли арештували митрополита? Митрополита арештували так, як мене. Мене в маю, а я в митрополита і єпископ війти. Якого року? 45-го. А скільки єпископів було заарештовано в 45-му році? Єпископів нікого не лишили, всіх під Метьовку забрали. Так. А потім життя відомляли собор, очевидно, костельник помагав їм, ну і, напевно, запевняв їх, що то їм вдасться. Києво-Печерська лавра. Творіння 11 століття. 22 лютого 1946 року в Лаврі сталася видатна подія. Сюди прибули уніатські священники західних областей України, ініціативна група по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою, отці Костельник, Пельвецький, Мельник. А ви Костельника пам'ятаєте? Я з Костельником їздив до Москви. А що то була за людина? А він став більше зухвалий і зухвалий. Як він побачив, що наша церква розгромлена, нічого не буде, причини ще там, де дають гроші. Генералісімусу Йосифу Віссаріоновичу Сталіну, під вашим геніальним проводом здійснилося те, за що боролися кращі покоління українського народу, і що дотепер здавалося нездійснимою мрією. Пропоную, щоб собор вирішив оці 4 точки. Перше, скасувати постанови Берестейської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Третє, повернутись до нашої предківської святої православної віри. Четверте, воссоєднитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку. Всі учасники Львівського собору греко-католицької церкви одностайно голосували за пропозицію доктора отця Костельника. А де ж він дістав стільки священників? Значить, він їздив по районах. І в районі скликав священників. І мусили ще прийти, бо не такий час приходовий. Було страшно знати, що того. І там він сказав, що наша церква зліквідована, і ми переходимо в російську церкву. І хто хоче переходить, а хто не йде в тюрму. Кому приємно йти в тюрму? Знайшлися слабодухи, їх 200, і їх на тих 200 зігнали на собор, привезли їх поліційними машинами на собор. Ну, а половина то була місія, ребрані по цивільному на соборі. Нікого більше не було, тільки міліція і ті священники. Ну і так що. Кожний священник мав свого патрона, свого наблюдателя, як він голосує, чи то. Так що вони були під. Навіть були такі, що був на соборі і підписав, а потім ще одно був арештований. Послуги отця Костельника більш не потрібні, його знищують. І щоб замести сліди, йому влаштовують урочистий похорон. Місце проведення собору – архієпархіальний собор Святого Юра в Львові, резиденція митрополіта, передається Російській православній церкві. Слово Святому Духу!
Самого митрополита Йосипа Сліпого заарештовано і засуджено на 18 років заслання. Всі українські католицькі церкви та їхне майно конфісковані. Частину храмів передано російській православній церкві, частину зруйновано, у деяких з них влаштовані музеї атеїзму, овочеві бази, склади або конюшні. Після 43 років підпілля. Так, то є стосується на 5 років назад. Дуже багато фан і фан. Як ви пояснюєте таку агресивну позицію військової преси, обласної, радянської України, так, агентства РАТАО? Я пояснюю тим, що перебудова ще до них не дійшла в тій формі, в тих розмірах, в яких вона пройшла в народі. І вони в якійсь мірі підтримують ту реакційну частину, котра ще дотримується старих позицій, і дуже тяжко відмовити своїх привилей. Скажіть, а ви задоволені публікацією в московських новинах і в «Вогонь»? Щодо публікації, то я можу відзначити, що чесністю відзначаються московські новини. Публікація «Вогоньку» двозначна. Прошу, роз'ясніть це. Тому що на фоні багатьох фактів правдивих, особливо в тих місцях, де говориться про собор 46-го року, правильно все це там сказано, і що режисером собору був полковник НКГБ Богданов, все це правильно. Але в тій же статті робиться спроба ієрархії Української католицької церкви віруючим. Нібито робиться теж натяк на нібито якесь співробітництво з фашистськими окупантами наших ієрархів, що абсолютно не відповідає дійсності. Митрополит Андрій Шептицький мужньо виступали на захист єврейського населення, протестували проти винищення і практично робили все, щоб як можна було більше спасти євреїв. От тут, в цій же резиденції митрополичій, переховувалися 19 євреїв. Підпіллі. Підпіллі, так. Крім цього, в монастирях Української греко-католицької церкви понад 500 дітей було переховано. Видавалися фальшиві метрики євреям, переважно єврейкам, для того, щоб врятувати їх життя. Ви мали репресії? Так, я був у 80-му році заарештований, засуджений львівським КГБ і засуджений до 7 років позбавлення волі в таборах суворого режиму і 5 років заслання. Відбув повністю 7 років в концтаборі 35 і 36 на Уралі, 7 років. Звільнився в лютому 87-го року. А за що вас засудили? За правозахисну діяльність, зокрема за поновлення випуску українського вісника, а також за наукові та публіцистичні праці, зокрема таку як етноцид українців СССР. Один з пунктів звинувачення, так, крім всіх інших, там мене було цілий ряд, був те, що я стверджував і доводив на цифрах, власне, цій праці етноцид українців СССР, голод 33-го року на Україні, штучно створений сталінською кліпою, ставились мені звинувачення як наклеп на радянську дійсність.
А ви мали репресії? Я сидів у Ствінбайгу, в Караганді, і недалеко Байконура. От цього прославленого Байконура, з якого вилітали космонавти в космос, де наші інваліди, маючи в'язні по одній руці, інвалідний лагер, вони носили носилками, на одні носилки чотири інваліда, кожні по одній руці, і виносили звідти граніт. І то був смертний лагер. Він був призначений на те, щоб там ні одна людина жива не вийшла. Але завдяки тому, що Сталін помер, і завдяки тому, що ті переміни, які ми бачили, все-таки люди розійшлися і так і вийшли на волю звідти. Говорить Москва. Глушилка західних радіостанцій встановлена в саду митрополита Російської православної церкви. З Ватикану папа Іван Павло ІІ звертається до українських католиків їх рідною мовою. Не упусти того, хто терпить, бореться за віру, за хитність людини, за правдиву свободу духа. До цього довір'я закликає пісня Левиця. Треба нам співати її цілим серцем, цілою душею. Та підпільні монахині. Їм заморонено збиратися разом. Зима 1989 року. Міліція може будь-якої хвилини їх заарештувати як правопорушників і звинуватити в хуліганстві, розбійництві, проституції. А де ви навчилися греко-католицької віри? Як ви її зберегли? Батьки, моя бабця, за нас дуже молилась. А скільки вам років? 35. А коли ви дістали цю хату, цю оселю? Цю оселю, то вже період перебудови ми мали можливість таку оселю дістати і так збиратись багато. Так. А влада знає, що тут є монастир? Догадується, напевно. А як це офіційно оформлено, цей дім? Офіційно не оформлено. Тут живуть приватні особи офіційно. Наше тут маленький готель? Ні, то приватна квартира рахується. А вони, значить, вони догадуються і закривають очі? Ну, може, хто би реагував, то ще, напевно, не знає. Який зв'язок є між греко-католицькою вірою і майбутністю України? Я говорю з власного переконання. До 17 років я ходила в православну церкву. Но в тій православній церкві свідомість, як українця, не виробляється. Я не знала, хто я є. У школі мене вчили, що я є радянська людина. Але що я українка, я не знала того. Батьки, вони не прививали мені. Вони, напевно, боялися мені говорити, що я українка. Що для вас є греко-католицька віра? Це для мене найкраще і найсвятіше. Я думаю, що тільки греко-католицька віра може спасти Україну. А де ви працюєте? В воєнній частині, на почті. Наприклад, нас на роботі всі заможні дівчата. Але всі бачать, кажуть, що не така, як всі. Тільки тим прикладом, ми не говоримо нічого там за ніяку церкву, що ми є на роботі, у нас не знають, що я католичка, що я навіть не знаю, що я за монахиню, зовсім нічого не знаю. Тільки можу догадуватися. А чому ви в цивільному? Тому що наш монастир поки знаходиться в підпіллі. Так. З якого часу ви тут? Я в монастирі знаходжусь 8 років. Так. А скільки вам років? 31 рік. А ви працюєте? Працюю. А де ви працюєте? Працюю в інституті. Ким? Лаборантом. В якому інституті? В юридичному інституті. І після роботи ви приходите сюди? Приходжу часто в часі тижня і в неділю особливо, тому що я живу з батьками. Так. Батьки про мене нічого не знають, що я монахиня.
Отже, вдома, так можна сказати, продовжається так само підпілля. На світі і вдома теж. А ви єдина дитина? Єдина донька. Так. А вранці ви молитеся? Перед роботою. Так. А в котрій годині ви прокидаєтеся? В шостій. Живемо на світі в таких обставинах, що нас розсіває дуже багато і на роботі, і всюди, куди повертаємося, бо я так собі все деколи думаю, що ми не в нашому одязі, і нас люди дивляться як на звичайних дівчат, ну, а ми є таке монахині. Тому ми можемо все більше розсівати, і зато мусимо більше працювати над собою, щоб бути доброю. А все ж таки важко жити в такому стані? Так, важко. На згорьованій Україні церква в підпіллі стала єдиним притулком правди. Коли смерть відчиняє двері, і навіть ніч не власна заховати вірних від пильного ока наглядача, священник, яка би кара його за те не дістала, несе людям слово втіхи. Чи є той, хто сотворив людину, чи нема. Одні сперечаючи, одні кажуть, є Бог, інші кажуть, немає. Одні це кажуть, що мають ніби і докази, хоч ледвичі мають. Інші кажуть, що так їх навчили, і так вони думають. Інші кажуть, що взагалі ніхто не вчив. Ну, а одна категорія людей каже, що є Бог таке. Але час від часу, під час тих людських суперечок, під час тої людської біганини, загощує до нас такий місіонар, такий нам небажаний, який одночасно приносить в наші хати сум, сльози, плач, розпуку, і одночасно застановляє нас над тим питанням, а яка ще людина на тим світі? Невже цією смертю все закінчується? Мимоволі посіває сумнів, посіває питання в нашій душі, і знову то питання, яке ми оминаємо ці людські душі, знову виринає, коли до нас загощує в наші хати, непрошена, небажана ніби. Той власний місіонар, що називається смерть. Хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар.
ласки Горбачова гараж став місцем для відправи. Знаєте, прекрасно, що кожний священик, який він є православний, він є КГБ, мусить бути причиною, бо інакше він не буде священником. То всім відомо. Дорогесенькі, чому вони бояться католицької церкви? Вони бояться, бо тому церква, яка не хоче бути з державою, мати церква є Христова, а не державна. А є церква державна, то не є Христова. А православна церква якраз сказано, зливано. З офіційної газети Московського патріархату. Біля керівників Української католицької церкви групуються атеїсти та екстремістські фанатики. 29 жовтня 1959 року вони захопили силою Переображенську церкву у Львові з метою узурпувати місце відправлення культу. Перед притвором цієї ж церкви православно віруюча підсилює позицію офіційної преси. В цей же час католицька служба продовжується. Дорога молоде, пам'ятайте, дорогі учні, може і ви тут є, що вам завдано колосальну шкоду. Тепер не так-то просто поправимо. Хто ти такий сам є? Чий ти є син? Хто тебе зродив? І той, хто тебе зродив, що від тебе вимагає? Сьогодні дурі світи призналися, що те все, що тебе навчали в плані історичнім, географічнім, що те все є неправдою, кричучою неправдою. Вбрання храму, ризи і обряди в Українській католицькій церкві подібні до православних. Також є жонати священство. Основна ж однак різниця в тому, що українські католики визнають церковну зверхність Папи Римського. Ми згадаємо Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Святішого Вселенського архієрея Івана Павла Папу Римського і блаженнішого патріарха нашого Мирослава Івана, Преосвященнішого архієпископа і митрополіта нашого Кір, Володимира і весь священичий діяконський нашій чин, Богом бережний народ наш. Цим поминанням папи розпочався нестримний рух визволення, що охопив всю Західну Україну. Так Преображенська церква 29 жовтня 1989 року проголосила себе католицькою. Незважаючи на більш ніж 40 років заборони, літургічний спів не забутий. Непохитна відданість українців до їх традицій, чи це не є найкращий доказ їх прагнення до волі? Російської православної церкви, тому що вони втратять багато таких матеріальних дотацій з Західної України. Це їх найбільше хвилює. Це найбільше хвилює. А так, а справи віри, моралі їх абсолютно ні. Оскільки ці люди не є людьми високої віри і моралі ієрархії Російської православної церкви.
Ну, це не означає, що я виступаю проти російської православної церкви. Ні. Навпаки, але би гарно, щоб ми якось в дусі екуменізму разом могли йти до спільної мети, об'єднання всіх церков, щоб настав один пастир і одне стадо. Звичайно, що і в російській церкві є здорові сили. Є. Безперечно, що є здорові сили. Але ця гнева ієрархія, що зараз є, нам навряд чи від нього можна чогось сподіватися. Можливо, що прийдуть нові, якісь свіжі сили. And actually they try to influence the outcome of the court process even before. Іван Гель, витривам 17 років ГУЛАГу. В зв'язку з такою наклепницькою заявою священнослужителів Російської православної церкви відкрито кримінальну справу проти мене як організатора насильницького захоплення храму. Як це буде стаття? Стаття. Голова комітету для підтримки українських католиків, він повернувся з Львівського міському компартії, де він намагався дістати дозвіл на болевень під відкритим небом. І процесію з приводу першої зустрічі папи Івана Павла ІІ з Михайлом Сергійовичем Горбачовим. Це і дуже таке, значить, оскільки нас немає, так. Нас немає, хоч так. Нас прийде 200 тисяч, у нас все немає, все одно немає. Бо в російській тоталітарній системі, якщо ти... З бумажкою, як? Без бумажки ти букашка, а з бумажкою чоловік. Так і тут. Якщо буде офіційно визнано, що ми є на папері, то ми таки є. А якщо нас 4 мільйони і всі, навіть не лише 200 тисяч, всі 4 мільйони зійшлися докупи, ось, то все одно офіційні власті вказали, вас немає. Доброе утро. Здравствуйте, товарищи. В эфире первая программа Всесоюзного радио. Степане, пошліть, хай хтось принесе з цього, з багажника мегафон, щоб я мав. Міжнародний дневник у 20:45. Уроки нравственности. В передачі участвує архієпископ Смоленський і Коломенський Кирилл у 21 час. Любов'ю і з радістю, розумієте, як учасник війни. Я прослужив в радянській армії 6 років. Так, я був на фронті, я був відний на цехах, матярах. Під час Другої вітчизняної війни. Так. Нас молодих хлопців від Галичан забрали, ми дуже були тяжкі артилерії. І ми воювали чесно, все прийшли тут, а тут страшне діялося. Родичів на Сибір хотіли вивезти. Розумієте, за те, що у нас була господарка. За що ми воювали? Я пішочком йшов, розумієте, від самого Перемишля, розумієте, до Німеччини. У люди дуже були в великих страхах, і люди нічого не знали. Але священники ще також боялись і помало так правили, поступово. Ну, десь 50-м році то вже почали згадувати Півмена Московського, тоді вже люди почали, а що ми під Москвою? А ви пам'ятаєте? Я не хочу розписуватися за весь український народ. Я можу розписатися за тих, що я знаю, що залишив в Німеччині, розумієте, там залишилися Найсі, Цігінгальс, Цугмантель, Фрайвальдаур. Ви греко-католик? Так, мене хрестив греко-католицький священник маленьким. І я рахую... Десь в хаті? Ні, мене хрестили на півночі, бо мої батьки були суджені. Так як вони були суджені по трьом політичним статтям за ОУН, УПА, які були у нас от той рух, визвольний проти сталінського терору і проти німецько-фашистських загарбників. І от в 46-му році їх заарештували, батька посадили на 10 років, а маму на 25. І коли Сталін помер, мама відсиділа 12 років.
Її потім випустили під поручительством мого батька, але дозвіл виїхати на Україну їм не дозволили, і вони так залишились по сьогоднішній день. Я так вернувся. Це тяжко говорити. Розумієте, нам потрібно вернути нашу історію. Ми нічого не хочемо. Нам лишили мови, культури, всього не лишили. Це ж абсурд, а не государство. Ви греко-католик? Ні, я не віруючий. Я... А що вас привело сюди? Что меня привело сюда? Вот эта несправедливость, которая идет по отношению к одним верующим. Ну, это идет самая настоящая политика разделяй и властвуй, понимаете? Одним дается, причем в одних отбирается и отдается другим. Ну, а другие остаются обиженными. Ну, в частности, греко-католики. Ну, в частности, греко-католики после 46-го года остались обиженными, понимаете? Дело в чем, что у них государство не... Не православие, а государство забрало церкви. Решетило. Радянський чинник, уповноважений у справах релігії у Львові. Він телефонує архієпископу Іринію, митрополиту Російської православної церкви. Фактично своєму підлеглому. Є велика просьба, щоб ви могли зустрітися. Я думаю, що вони не можуть бути ні за, ні проти. Вони будуть нейтральними. Як би там не було, але нові слова з'являються в житку. Демократизація. Плюралізм. Ну, ви вискажете свою точку зору. Я прошу вибачення на одну секунду. А на побачення з нами митрополит так ніколи не з'явився. А якщо він скаже після, так? Бюрократичний апарат більш не контролює ситуацію. Страх більше не володіє людьми. Серед співу піднімається голос. Буде Україна. Буде. Я довго молився. Довго я молився і плакав. І питав Христа, Господи, чи ти зробиш Україну? Чи буде Україна, як буде, хай буде твоє тверде слово, так, так. Я почув слово
так, так. Буде. Все буде. Тільки майте велику любов. А ви в церкву ходите? Ходимо. Коли? Щонеділя. Так. Але то була яка церква раніше? Православна? Католицька? Завжди. Так, так. Завжди. Ніколи. Ні, не правилось. Ні, відправляли люди самі. Церкви. Самі. І церкву. Церква закрита. Ні одна країна не має такої тюрми, як наша церква мала. Так. Заложувала. Хрестили, шлюби брали в хатах, відправляли в хатах, а зараз ні. Ні. Зараз, коли в нас найсвятіші тайні церкви стоять, в хатах не дозволено відправляти Слово Боже. Так. Не можна. Вже не можна. Ні. А хто вам сказав, що священник? Країна прокидається. Різними шляхами йде боротьба. Але завдяки цьому єдиному притулку народ зберіг свою єдність і душу, безперервність традиції. Україна вдивляється і вслуховується в перші здобутки своєї реальної свободи. Оператор Олександр Коваль, звук Георгій Стремовський, монтаж Поль Моріс, текст Лілія Олів'є, Ерік Любек, Моріс Альбер, Габріель Курле. Історичний консультант Назар Ясенчук.
Режисер Лілія Олів'є.